захищали і проводжали полеглого воїна на колінах. 56-річний смілянин Володимир Каліхман загинув 4 жовтня під час ворожого обстрілу в Харківській області. Він був прикордонником, майстром-сержантом, сержантом із матеріального забезпечення стрілецької роти військової частини Збройних сил України. Він прикордонник. Він той, що на сторожі нашої держави. І ось ми сьогодні бачимо трагічний наслідок боротьби з одвічним російським ворогом, де вже на звільненій харківській українській землі, тримаючи гідно наш кордон, не допускаючи окупанта, наш воїн Володимир склав своє життя. Провести героя в останню путь прийшли представники Смілянської міської ради, Черкаської регіонної військової адміністрації, рідні, друзі, знайомі, родичі загиблого та військові. Представник Збройних сил України Володимир Свярченко каже, Володимир Каліхман був надійним побратимом. Каліхман Володимир – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Для загиблого героя це вже друга велика війна. Володимир Каліхман свого часу пройшов Афганістан, розповідає військовий капелан Михайло Шевчук. У першій війні в далекій країні Афганістан він ще був молодим, бадьорим, повним сил. І звичайно, що і той час йому було важко споглядати, коли втрачає своїх друзів. Але життя проходить. Зайшли час, утамував оті всі переживання, і ось нова війна за свою землю, за свою державу, за Україну. І ви знаєте, він у такому віці, що міг сказати, ви знаєте, в мене так багато болячок, я міг би не йти, але Володимир не міг цього сказати. Герой залишив свою родину і став на захист рідної України. Щирі співчуття рідним та близьким воїна. Щирі співчуття рідним, близьким. На жаль, на сьогодні наша країна втрачає найкращих. Найкращих тих, які йшли, йдуть до нашої перемоги. Слава Україні!